Російський диктатор Путін прокоментував атаку безпілотників на Москву. Він заявив, що Україна провокує на таку ж відповідь, а тому українські громадяни повинні це розуміти. За його словами, система ППО Москви спрацювала штатно, але є над чим працювати. Я ж нагадаю, що вночі 30 травня Москву атакували безпілотники. Пошкоджено щонайменше 2 багатоповерхівки. За даними бази, у житлові будинки врізалися 3 безпілотники. Один із них ніс вибухові пристрої, які, на жаль, не здетонували. Що цікаво, один із дротів упав у селищі Ільїнське. За 3 кілометри від резиденції Путіна в Новоогарьово. По сусідству – резиденція прем'єр-міністра Мішустіна. Поруч – будинки міністра оборони Шойгу та особняки найближчих друзів Путіна – братів Ротенбергів. Та біда не приходить сама. Сьогодні в Росії горів спиртзавод у підмосковному Осташевому. Розлив спирту зафіксовано на площі 1000 квадратів. Через пожежу перекрили Руське шосе. І щодо ситуації в Україні. Битва за Схід триває. Ворог не полишає мету захопити Донецьку та Луганську області. Однак за добу терористи РФ не просунулися на жодному із напрямків, на яких намагалися наступати. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. На Бахмутському напрямку українські війська контролюють південно-західні околиці міста-фортеці. Наступу ворог не веде, але продовжує обстріли, зокрема, із авіації. Вранці російська армія вкотре била із артилерії по Кізумису на Херсонщині. Постраждала пенсіонерка, яка на момент атаки була на подвір'ї власного будинку. Поранену шпиталізували з мінно-вибуховою травмою та пораненням спини. У Білорусі військові розпочали навчання на Іскандерах. Там підрозділи ракетних військ Збройних сил розпочали виконання навчально-бойових завдань у рамках контрольного заняття із управління ракетними ударами.